15 квітня – останній день, коли можна змінити місце голосування перед другим туром виборів. За офіційними даними, заяви до Держреєстру виборців уже подали понад 80 тисяч громадян. Чи встигають усі охочі зареєструватися, дізнавалися наші кореспонденти. Сотні людей в чергах та бюрократія. Тим, хто змушений змінити місце голосування, не позаздриш. Приблизно 5 мільйонів людей в Україні живуть не за місцем реєстрації. Із них 1 мільйон 400 тисяч – переселенці. Для того, аби скористатися виборчим правом у другому турі, цим громадянам потрібно знову особисто прийти в найближчий відділ Держреєстру виборців. Ми 215-й, а вже зараз люди 110-й, де-то вже підходять. Тобто вже половину простояли. Наталя та Володимир серед тих, хто таки вирішив скористатися виборчим правом. Молодята переїхали в столицю з Донецька. Ми тут живемо півгода, і ми дуже раді, що ми можемо реалізувати своє право на голосування, тому що в минулий раз нам не предоставилась така можливість. Світлана також налаштована рішуче. Дівчина живе в Києві 4 роки, переїхала з Горлівки. Перед першим туром на реєстрацію знадобилося 2 дні. Перед другим принципово ще раз поміняла місце голосування. Дівчина розповідає, ще зночі люди складали список, а о 9 ранку в черзі було 500 охочих. Я 294-та. Зараз проходить по 40 чоловік. Тому чекаємо, будемо чекати до кінця. Однак не всі такі наполегливі, як Світлана. За даними ЦВК, лише 315 тисяч громадян успішно змінили виборчу адресу перед першим туром. Скільки виборців пройде цю процедуру повторно, невідомо. Адже перед першим туром було передбачено 2,5 місяці для зміни місця голосування, а тепер лише кілька днів. Кінцевий термін – 15 квітня, тому і самі виборці, і чиновники розуміють, перереєструватися встигнуть не всі. Це виборчі з окупованих територій. Вони дійсні, але якщо хочуть проголосувати, вони вимушені стояти в чергах, вони вимушені отримати це посвідчення. Така ж ситуація з чергами і в інших районних відділках столиці. Але і це не найгостріша проблема. Виявилося, що майже половина переселенців вважали, що не мають права голосувати. Про це йдеться у звіті Міжнародної організації з питань міграції. На выборах президента мы имеем право голосовать, а, к сожалению, не имеем права участвовать в местных парламентских выборах. И это одна из проблем, в связи с которой многие хотели бы отказаться от статуса переселенца. В первом туре не так много участвовало. У Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій визнають, виникла правова колізія, коли переселенці можуть бути обраними, але не мають права обирати. Право обирати і бути обраним – це засадничі права взагалі держави. Коли відбулись певні події на Сході, абсолютно всі були не готові до такого розвитку подій, і в тому числі наше законодавство. 3 роки тому разом з Радою Європи, з громадською організацією «Опора» ми розробили законопроект, відповідні зміни до чинного законодавства, щоб надати цим людям можливість голосувати. Але, на жаль, 3 роки вже цей законопроект лежить в Верховній Раді, і перспектив жодних поки що я не бачу. Олена Зоріна, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».